Керуюча компанія «Домком», що надає комунальні послуги мешканцям Жовтневого району, продовжує активно готуватися до опалювального сезону 2013-2014 років. Керівництво компанії запевняє, у всіх будинках, що зараз знаходяться на їх обслуговуванні, обов'язково до початку зими будуть проведені необхідні ремонтні роботи. Ми производимо заміну внутріпідвальних розводок холодної гарячої води центрального отоплення, підготовку елеваторних вузлів, підготовку систем теплоснабження домів внутріпідвальних для того, щоб як можна ефективніше прийти к отопительному періоду 2014-2015 років. Також, поки погода дозволяє, ми робимо ремонти цоколей, яких в настоящий період зроблено вже 144 квадратних метра цоколей. Також працівниками підприємства активно виконується ремонт міжпанельних швів. На сьогодні вже відпрацьовано близько 1500 погонних метрів площі на будинках. Паралельно ремонтують дах. Так, мешканці будинку номер 3 по вулиці Вознесенського звернулися до керівництва підприємства із заявою про оновлення даху. По закінченню цих робіт заявили про бажання капітального ремонту їх під'їзду. Так як здесь цей дом стояв в графіку на ремонт самого під'їзду, тобто внутріпід'їздного приміщення, после того, как был выполнен ремонт кровли и не было опасности затеканий последующих, мы поставили сюда людей на сам ремонт подъезда. Ремонт подъезда мы начали с верхнего этажа, делаем все согласно технологическому процессу и думаем, что через некоторое время, когда у нас выберутся начисления по тарифу заранее выполненной работы, мы сможем сделать ремонт подъезда в полном объеме. А ось цей будинок, як і більшість по вулиці Бужова, потребує від працівників домкому негайних втручань. Оскільки тут час від часу виступають ґрунтові води, то ремонтники виконують своєрідну підстраховку із цеглин. Обіцяють робити це швидко та якісно, щоб мешканці не потерпали від незручностей. Відбувається вищелачування, відбувається його осадка, вслідки чого виникає ситуація, яку ми бачимо зараз. Тобто осадка може привести до аварійного стану перегородок стен, находящихся выше квартир, хотя здесь их всего две, эти квартиры, но тем не менее, нагрузку этот бутовый фундамент, уже ту, на которую был рассчитан, уже не несет. Плани у керуючої компанії «Домком» великі, а ось проплати 100% від городян до сьогодні вони так і не дочекалися. Ми хотіли б, щоб, опять же, населення внимательно отнеслось к нашим просьбам об оплате, потому что не хочется применять меры, так сказать, непопулярного характера, хочется просто договориться о том, чтобы мы выполнили работы, а жильцы эти работы оплатили. На чергове засідання голів об'єднання співвласників багатоквартирних будинків його організатори винесли ряд важливих питань, що стосуються успішного функціонування цих об'єднань. Як виявилося, нагальним з-поміж іншого для них сьогодні стали нові стосунки з комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Мы собираем всех председателей ОСББ и ЖСК, чтобы это цивилизованно объяснили и все дружно пришли, я говорю, написали одинаковые, допустим, письма, одинаковые протоколы, чтобы это не было, что каждый председатель ходит в Горводоканал, ему сказали то, второму сказали другое, чтобы было одинаковое, вот, чтобы пришли, я говорю, перезаключили договора вот, за июнь месяц. На зміни в діючому законодавстві, а відповідно із змін договірної системи з водоканалом, керівники ОСББ чекали давно і сподіваються на їх найшвидше запровадження. Це набагато спрощує роботу керівників об'єднань, ну і, звичайно, дасть можливість більш свою увагу приділяти утриманню будинку та прибудинкової території. Не менш важливим питанням для учасників семінару стало обговорення підготовки ОСББ до осінньо-зимового періоду. Сьогодні фахівці теплоцентралі та тепломережі комунальних підприємств нам доповідуть та дадуть інформацію, які зміни є при підготовці будинків до осінньо-зимового періоду, зміни в оформленні паспортів готовності. Ну, я думаю, це досить цікаво і досить необхідно на даний момент для наших керівників об'єднання. У нас в цьому році плюс 8 зареєструвалось. Сьогодні армія состоїть із 146 домів. В основному це, будемо так говорити, дома, які содержаться краще, ніж інші. Ми недавно провели, підвели ітоги конкурсу
на лучших благоустроителей, на лучшее содержание домов СББ. Наверное, вы все эти результаты уже знаете. Газета «Червоный гермик» их опубликовала. Мы это все проделали совместно с ассоциацией и активное участие принимали и в голосовании, и в высказывании, так сказать, мнений. Достаточно оживленной проходило подведение итогов. Всі питання, що ставили перед собою учасники семінару, обговорили в конструктивному діалозі. Сподіваються, що це допоможе їм у подальшій роботі.